Доброго інформаційного дня і вітаємо в нашій студії заступника міністра юстиції України Денис Чернишов нас завітав. Вітаю вас. Доброго дня. Ну, як кажуть наші депутати, від тюрми, від Суми і від Сейшелів не зарікаються. Може, ми якраз саме про це і поговоримо. Поговоримо про параметри різні. Єдине, що зразу хочу висловити колективний жаль від імені великої кількості людей. Дуже багатьох ми бачимо в телевізорі, але не бачимо у вас. Хотілося б навпаки. Як сказав би Новінський, дивлячись на портрет Медведчука. Да. Ну, я хочу сказати, що ми приймаюча сторона, тому, скажімо так, без рішення суду, на жаль, це факт. Да? Без рішення суду ми нікого не можемо прийняти. В гості запросити можемо, показати, провести таку, скажімо так, певну екскурсію можемо, але решта, як кажуть, це за рішенням суду. От, а ви, це поки що, поки ми не почали професійно про це говорити, а ви для себе знайшли відповідь, чому при здоровенних доказових базах, свідченнях, матеріалах, відеосвідченнях величезна кількість людей уникає відповідальності, і при тому, що частина з них не має інституту недоторканності? Ви розумієте, от ми, я думаю, я не відкрию якусь там, скажімо так, велику таємницю. Багато з нас дивляться голівудські фільми там і так далі, і тому подібне. І ми всі, як то кажуть, так, ну, я особисто також, да, іноді так збурені тим, що от начебто по фільму все розгортається, навіть показують, що як вбив там і так далі. Але, наприклад, уліки чи докази зібрані в супереч діючому законодавству. І все. І суд це не приймає. То треба все ж таки розуміти і пам'ятати, що суд і судова площадка – це змагання, звинувачення і адвоката захисту. І коли все зібрано згідно до законодавства, все, як кажуть, по полицях розкладено, то уникнути судового рішення майже неможливо. А коли є прогалини, коли процес недотриманий, коли, скажімо так, не згідно до процесуального кодексу зібрані ті ж дані, відео і так далі, то це є для адвоката перша допомога в тому, щоб розвалити процес. А все ж таки судовий процес – це змагання, звинувачення та захисту. Не здається вам, що ми все-таки даремно відмовилися ввести дві речі в наше поле юстиції? Це виборність суддів і суд присяжних. Чи не виглядає вам так, от, скажімо, з відстані, так, от, з років і досвіду, що це наші дві великі помилки? Ну, дивіться, я вам хочу сказати, що з приводу виборності суддів, ну, все ж таки, певна виборність є. Віддати це просто на загал, я рахую, це неможливо робити. Неможливо. Тобто президента на загал можна вибирати, а суддю вже не можна. Ви розумієте, в чому питання? Тут, скажімо так, ну дещо різні речі, да? Ну як різні речі? Ну от ви розумієте, ми теж, ну от коли обрали Януковича, зараз це вже можна говорити, навіть може це, так сказати, популярно, да, що ми обрали президентом людину, яка і не один раз була за ґратами. Да, при тому, що не за політичні якісь речі, да, а суто кримінальні відповідальність була, так? А, наприклад, прийти даже і, я перепрошую, я отрую безумовно, але прибиральницею в поліцію не можна з судимістю, даже знятою. Тому є певні речі, які, ну, треба допрацьовувати, ну, все ж таки. Я дивлюсь на той перелік моїх підопічних, які зараз перебувають в системі, ті інколи рішення судів, які потім повертаються в апеляцію і так далі. І все ж таки це повинні бути фахові і мудрі люди. Фахові і мудрі. На відміну від президента, маєте на увазі. Ні. Ну, слухайте, я прошу тут не пересмикувати. Я зараз просто вам говорю. Щойно дізнався, що щойно, поки ви до нас їхали, там по одній з київських ФМ-ок повідомили, що Зеленський пішов в президенти. Почав кампанію. Ви розумієте? І я знаю, що тепер треба шукати фахового психіатра, щоб проаналізувати друге місце по соціології.
І я тому в цьому і запитую. Ви кажете, що суддя має більшу відповідальність, ніж Зеленський на посту Верховного Головнокомандувача? Отут я вам скажу так. Ну, деякі речі, да, ну от ми... Знаєте, от таке питання буває, що по паспорту ти вже зрілий, да? А, скажімо так, а по суті, по життю ми... Так, може, в нас і в деяких питаннях, і суспільство, мені це, скажімо так, навіть може трохи ризиковано говорити, але тим не менш, в деяких питаннях в нас суспільство ще все ж таки не дозріло до якихось рішень, до якихось міркувань. І інколи, знаєте, мені соромно дивитися на ці борди, коли там кажуть, а ми от завтра зарплату піднімемо в 5 разів, тарифи опустимо в 4 рази. А за які, я перепрошую, бариші? А це нікого не цікавить. От і в тому ж, я скажу так, що і незрілість суспільства, що вони всі ще вірять в такі речі. Угу. Ну. Добре, давайте повернемося до того безпосереднього профілю, яким ви займаєтеся. Це пенітенціарна система. В популярному народі це всі тюрми. Тюрма, так. І колонії, правильно? Так. А, і СІЗО теж. Тобто попереднє ув'язнення. В цьому випадку, ну, як казав поет, ростимож ми гей чи навпаки скорочуємось? Тобто в нас збільшується кількість посадочних місць чи скорочується? Дивіться, ми спадкували від Радянського Союзу і багато кодексів, і цю ганебну по своєму фізичному стану систему. На жаль, будівлі – це не коньяк, і, скажімо так, з кожним днем і роком вони в якості не поліпшуються, а погіршуються. Да? Mm-hmm. І знову ж таки, я повторюю майже кожен ефір і майже кожну можливість реалізую в тому плані, що сказати, що в нас по слідчих ізоляторах сама стара будівля – 1614 рік будівлі. Ну, зрозуміло, що там вже умови такі жахливі і так далі. Ну, табличка висить, пам'ятка архітектури, історії? Так, все висить, охоронна грамота. Ну, охоронна вона тільки для цегли, а для умов тримання вона не охоронна. Ну, до чого я веду? В нас система спадкована від Радянського Союзу величезна. Тому що в Радянському Союзі каральна була система, вона величезна. Вона по своєму, скажімо так, обсягу можливості прийняти клієнтів пенітенціарної системи сягала до 200 тисяч. Так? Ще декілька років до зміни і до декриміналізації дуже багатьох статей Кримінального кодексу в нас було 120 плюс тисяч пенітенціарного населення. На сьогодні трохи менше, ніж 55 тисяч, включаючи 19300 – це СІЗО. А це дивно якось, тому що ми перебуваємо в час турбулентності воєнної зовнішньої агресії, де кількість нелегальної зброї, як людей готових застосувати їх, збільшується. А ви кажете про зменшення кількості. Дивіться. Як ви пояснюєте цей феномен? Дивіться, перше, все ж таки, була декриміналізація Кримінального кодексу. Так? І дуже багато економічних статей, за які можна, скажімо так, розрахуватися, ну, з державою штрафом. Угу. От. І питання закрите. Ну, навіщо держава ще додатково витрачає гроші на утримання в містах позбавлення волі, а не отримує, скажімо так, погашення штрафу і погашення якоїсь там, скажімо так, витрат? Ну, я би хотів гармонії, знаєте, так, щоб наприклад, якийсь там... Ми всі хочемо гармонії. Заплатив штраф якийсь там містер Гудок чи якийсь Яценко, але ще й крім того красиво посидів. Ні, дивіться, ми, скажімо так, це ж економічні злочини, тобто і невеликі. Це ж не корупційні злочини, це не кримінальні злочини, там, де, скажімо так, вбивство і так далі, і так далі. А крупні корупціонери, вони підуть так само по тому самому етапу, тобто СІЗО волі. І потім пенітенціарка, і тут не буде ніяких привілеїв. Не буде. Не існує в нас якісь там, так як на Заході, там, ВІП-тюрем, ВІП-відділень, ВІП-камер? Дивіться, ну, по-перше, покажіть мені, де на Заході таке є. Ну, в Голлівуді є. Я просто зараз говорю те, що в кіно. В Голлівуді є. Є в Норвегії. Зараз в Данії відкрилася тюрма така, що я подивився, відверто кажучи, в мене щелепа там відпала, тому що там... Більше ніж 4 зірок.
Ну, я думаю, в порівнянні з нашими курортами. Ну, я думаю, що якщо порівнюючи з деякими там готелями Єгипту і Туреччини, то може там і 7 зірок. Да? Ну, там і рівень архітектури, і взагалі і матеріали, і там, і так далі, і так далі. То там всі камери такі, там всі умови такі. Ми повинні розуміти, що люди повернуться в суспільство. Якими вони повернуться з точки зору фізично здоровими і морально, духовно здоровими, от це також робота пенітенціарної системи. От. Тому що в нас на оцих 55 тисяч всього 1500 – це довічники, а решта повернеться. І тому ми повинні також думати, якими вони повернуться. Чи не будуть вони більш небезпечними, ніж до того, як вони потрапили в пенітенціарну систему. А в нас довічників так мало через те, що в нас бояться йти на круту мокруху, чи через те, що у нас такий самий справедливий суд в мірі? Ну, ви розумієте, по-перше, зрозуміло, що в нас все ж таки в порівнянні з, повірте, в порівнянні з багатьма країнами народ більш толерантний. Більш терплячий. Да? Ну і по-друге, все ж таки рішення суду і кара повинна бути, ну рішення відносно кари повинно бути співставне з злочином. Зрозуміло. І тут, скажімо так, що я не то, що розумію, а коли до нас попадають інколи ж, да, і ті ж ґвалтівники, і вбивці, і там педофіли, зрозуміло, що в мене все внутрі перегортається. Зрозуміло, що як людина в мене є і гнів, і так далі, і так далі. Ви теж би хотіли бачити довічно, так, у вироку суду? Може, і хотів би, але я розумію, що це довічно ми з вами будемо цю людину утримувати. Давайте ми зробимо зараз невеличку рекламну паузу з Денисом Чернишовим, заступником міністра юстиції. Ми продовжимо розмову через декілька хвилин, ще багато незвіданого і цікавого, так що залишайтесь з нами. Доброго інформаційного дня. Нагадаю, ми спілкуємося в студії з заступником міністра юстиції Денисом Чернишовим. Отримуємо, ми бачимо зараз телекартинку знову святково і весело в Каталонії. Каталонія чергово пробує говорити на вулицях про незалежність чи сепаратизм, кому як подобається. Відповідно, це такі от в Барселоні речі відбуваються. Ну а от під'їжджають сигнальні авто. Амбуленс, тобто швидкої, те не що інше, як з сектора Газа палестинського, вкотре щось летить в бік охоронців держави Ізраїль, там сутички, що в принципі логічно, оскільки нещодавно в Москві якраз саме заступника керівника Хезболах нагороджували орденом КПРФ Російської Федерації. Є така гібридна реальність в нашому житті. Про неї, в тому числі і за ґратами, ми говоримо із Денисом Чернишовим. От все воно так двояко, так, пане Денисе? От ви говорили про те, що в нас дуже маленька кількість довічно засуджених, зменшується кількість ув'язнених в Україні. Ну, але ми не можемо сказати, що ми можемо вийти на якийсь певний візуалізований план, що наші страшні гулагівського вигляду тюряги з парашою будуть рухатись в напрямку там датсько-норвезьких комфортних пенітенціарних закладів. Давайте так, датсько-норвезьких точно, скажімо так, ну не за моєї каденції з точки зору часу і фізики процесу, але отут яка туж теж дуже цікава річ. В нас багато колоній, там саме вже, де за рішенням суду відбувають вже покарання, вони в більш-менш нормальному стані, а де є і на такому середньоєвропейському. Да, тобто колонія – це все-таки місце, де більш вільніший спосіб відбування покарання? Там, не тільки. Так? І умови. Чому? Тому що на багатьох колоніях вже є виробництво, там вже щось можна і виробляти, і заробляють, і створюється спеціальний фонд. Тому там можна витрачати на поліпшення умов. Слідчі ізолятори – це окрема ситуація, там працювати не можна. Там СІЗО – це чисто з бюджету, правильно я розумію? Це чисто з бюджету, да, і ну, зрозуміло, що інколи нам допомагають і міжнародні організації, і благодійні фонди, там, і так далі, і так далі. Але, знову ж таки, це робота несистемна.
якщо говорити про системну роботу, то це потрібні колосальні бюджетні вливання. Колосальні. Чому? Тому що в нас треба перебудувати абсолютно всі слідчі ізолятори. І чому тобто я... скільки, якщо це так в масштабах? Ну, біля 30, ну, скажімо так, якщо рахувати всі. Угу. Да? От. Ну, щоб просто люди розуміли масштаб. Так? Но тут яка потрібна для розуміння спільноти річ? Наприклад, всім відомий київський слідчий ізолятор Лук'яновка. Да? Там близько 2500 осіб утримується. 60% з них не мають чи рішення суду. Вони де-юре не винні. Вони такі ж, як ми з вами, але за рішенням суду вони взяті під варту на якийсь термін, час. Там місяць-два, тобто? На час, який визначений але судом. Але потім цей час може просто збільшити. Ну, він може збільшитися, а може через місяць-два, рік сказати, перепрошуємо за рішенням суду, ви не винні. До побачення. А є ще випадки і без перепрошую. А, ну, здебільшого без перепрошую, да? Тому що, як то кажуть, там односторонній зв'язок. Да? От, просто сказали, що випускаємо все. А людина за цей час може просто отримати якісь хронічні хвороби. А буває, як то кажуть, в нас же і соціально небезпечні хвороби ходять. Ну так, починаючи від туберкульозу і гепатиту. І туберкульоз, і гепатит. І я вам хочу сказати, що за останні десь 10-15 років біля 800 працівників системи захворіли на туберкульоз. Угу. Тому це небезпечно не тільки... А тут такий цікавий варіант тоді. А що, власне, для тих, хто працює безпосередньо в охоронній пенітенціарці, тобто в ОХРА, вони не зобов'язані мати щеплення? Ну, в ОХРУ у нас нема. Ну, я так образно говорю. А від туберкульозу щеплення нема. А чого? Хіба ви не повинні їх зобов'язати, якщо вони контактують з людьми? Ні, ну, ви ж розумієте, що, наприклад, да, від тої ж, наприклад, малярії, да, щеплення немає, ну, не існує. Ні, ну, вакцинація да, проти туберкульозу існує. Ще раз. Ну, ви ж розумієте, що вона може певним чином, скажімо так, захистити. Так, да? Я про це й говорю. От. Ну, так це ж певні ліки, зрозуміло, що там, скажімо так, імуностимулюючі і так далі приймають, але все рівно, я ж кажу, за 10-15 років отака статистика. Тобто, сказати, що це, ну, безпечна робота там і так далі. Мало того, що вони працюють з особами, які судом визнані соціально небезпечними, то ще це і соціально небезпечні хвороби. Тому, повертаючись до слідчих ізоляторів, люди, які там утримуються, здебільшого ще не визнані судом винні. Тому ми повинні і зобов'язані, в тому числі, згідно до міжнародних угод, які підписала держава Україна, їм створювати людські умови утримання. А оце, що стає нам відомо, тобто зараз скасоване довічне ув'язнення для жінок, я правильно зараз дивлюся? Ні. Ні? Ні. Ми виступаємо з ініціативою розгляду цього питання. Тобто це ще не вирішено? Ні, це не то, що не вирішено, воно навіть ще так, ну, нормально не обговорено. Ми просто спираємося на досвід, який існує в світі, і говоримо, що да, мабуть, треба збільшити найбільший термін ув'язнення, наприклад, у нас сьогодні 15 років, 20-25 років, але практика, яка існує в світі, показує і доводить, що довічне ув'язнення для жінок, воно недоцільне. Тим але більше, це якась що... гендерна нерівність. От нас всі говорять про гендерну нерівність, а чому небезпечний злочинець жінка краще, ніж небезпечний дивіться, злочинець чоловік? Я вам хочу сказати, перше, ну, я відповідальний також і за гендерну рівність і по Міністерству юстиції, тому для мене ця тема дуже близька. І от, як то кажуть, я вже на рівні такого молодшого експерта. От. То я хочу сказати, що в нас з тих 1500 довічників 22 жінки довічниці. Тобто відсоток дуже малий. А коли ми передивляємося справи, коли ми передивляємося динаміку зміни особи, да, пенітенціарна система, навіть виходячи з назви від латинського слова, да, то це каяття. Тобто не покарання, не знищення, да, а ми повинні привести до ресоціалізації і повернення в суспільство. То динаміка у жінок щодо змін принципово інша. Принципово вона краща. І в нас же питання в тому, що якщо людина готова повернутися в суспільство,
треба її повертати. Да, це може бути через 20 років, через 25, якщо ми змінимо законодавство. Але тим не менш, довічне для жінок, даже корифеї пенітенціарної системи рахують, що це недоцільно. А в нас дуже часто ми, крім угоди зі слідством, дозволяється нам кодекс, так, від прокуратури чуємо, що, наприклад, там визнав свою провину, зобов'язався відшкодувати, наприклад, там вкрадені кошти, відповідно, не піде він ні до суду, ні по етапу, ні відбувати, нічого не буде. Це такий достатньо багато ми таких кейсів чуємо. Так само, як і про те, що суд ухвалив, наприклад, там взяти під в СІЗО помістити, але при сплаті, ну, західний досвід, так, певних грошей він може вийти, так, застава така. Да. А потім кажуть, ну, добре, він і сплатив, йде, пішов на співпрацю з слідством, давайте вдягнемо на нього там браслет і зробимо такий режим відстежування. А потім ми сидимо і в кінці дня регочемо, тому що написано, ну, ухвалили вдягнути браслет, браслета не виявилося, тому він просто пішов додому. Ну, по-перше, на моїй пам'яті, оскільки я працюю, такого не було. Що? Не було, що браслету не вистачило? Скажімо так, були проблеми, але потім знаходили. Так, я думаю, Google вдарити зараз просто буде. Ні, таке, я вам хочу сказати, що, наприклад, ну, от загальновідомий такий, як то кажуть, ну, люди ж хочуть, щоб, як кажуть, не якусь там фантастичну історію про когось розказати. Коли навіть випускали під заставу того ж Романа Михайловича Насірова, теж були проблеми з браслетом, ну, потім знайшли. Ну, тобто, є проблеми, але сказати, що це прямо от всюди поширена така ситуація, то ні. Але з тими браслетами якось так дивно взагалі виходить. Якщо подивитися навіть на новітню історію України, люди, на яких вдягали браслети, хоча нам пояснювали перед тим різні їх опоненти, або сторона одержувачення, або політики, про те, що там плачуть різні статті Кримінального кодексу, а потім, наприклад, вдягали на них браслет. Ну, от один з таких випадків ми там згадували десь нещодавно Мельника з Партії регіонів, там податково, да, пам'ятаєте? Да. До речі, так, згадали ми просто на днях, так. Тому ми тому і про це згадували. І там ж була ціла історія така, пам'ятаєте? Ну, от, ми зараз навіть нагадуємо, от як воно все виглядало, там, там зі всіма тими браслетами, а потім браслет лишився, а він втік. Пам'ятаєте цю історію? Звісно, пам'ятаю. Так, значить, це що це за штук, отакий браслет? Зняв і пішов? Ну, якщо б так було все просто. Дивіться, по-перше, якщо по, навіть отак ми з вами зараз будемо, а ви окрім Мельника можете пригадати ще випадок? Ну, знаєте, не всі випадки є. Ні, я теж не можу пригадати, да? Тобто, перше. Може, наші журналісти не допрацьовують? Подивіться, на Заході дуже багато таких випадків. Дивіться, ну, по-перше, тут же ж питання в чому. Залізо, воно ламається. І Мерседеси ламаються, і Роллс-Ройси ламаються. Все ламається. Або його ламають. Да? Або його ламають. Так от, якщо ми пригадаємо історію пана Мельника, то там був зговір і там була участь правоохоронця. Тому, ну, скажімо так, сказати, що це так було раз, хопа, і він зняв, як, знаєте, тою паличкою, да? Ну, тобто, такою, все-таки магічною, працювала да? Якась да, схема, так? Це був зговір і так далі. Окрім того, вже з того часу пройшло майже 10 років. Майже 10 років. Зрозуміло, що і програми забезпечення підвищує свою якість, і саме, як то кажуть, ото залізо, яке носять. Тому зараз для того, щоб його зняти і щоб цей сигнал не пішов на пульт, ну, майже неможливо. Тобто, а далі вже йдуть ризики зговору. Ви прихильник того, щоб було більше, наприклад, там, нічних арештів, домашнього так. арешту, браслету, а не заповнення тюрми. Це, дивіться, отут... Одним словом, бо у нас просто нам вже дають сигнал, що це вже наш час доходить. Але, так. Дивіться. Якщо соціально небезпечна особа, однозначно в СІЗО. Якщо це якийсь економічний злочин і так далі, домой з браслетом. Автор одного закону сидить зараз, по-моєму, в СІЗО і ходить на судові засідання про Наді Савченко. Вона там за такий закон, Савченко, написала. Ви проти чи за? Одним словом скажіть цього закону. Не проти. Не проти. Добре, тут ставимо три крапки. Пане Денисе, до нових зустрічей. Ми продовжимо ще розмову. З Денисом Чернишовим, заступником міністра юстиції, ми спілкувалися. Ми залишайтеся з нами. Ми ще сьогодні зустрінемось в інформаційному вечорі.